Всім привіт! Я так не дочекався ще поки що нормальної погоди, щоб можна було виїхати десь на риболовлю. Тому вирішив спробувати розловити коропа на своєму домашньому ставку. Тут того року він був, цього року я ще не бачив. Тому зараз спробую. Сьогодні вже немає морозу, але йде постійно дощ. Тому я зараз закину дві вудки і спробую, що з того получиться. Ловити сьогодні буду на прикормку замішав макуху і кукурузу. Ні, не кукурузу, а горох від фірми Фанатік. Буду ловити на такі кормушки на попапи 10 мм, шовковиця і горох. Попробую, що з того получиться. Ну все, вудки закинув. Ждемо покльовок. Качки ходять, мішають ловити мені. Ей, кш-кш-кш, чого ви тут ходите? Цікаво, чи буде карп плювати, чи не буде. Проснувся він вже, чи ні. Бойли. Ці не бойли, а попапи я відбалансував. Поставив гачки на жало. Так, хтось смикнув. Вже хтось одну вудку смикнув. Незрозуміло. Це не качка точно, бо качка вже пропливла. Хтось, видно, там знизу біля прикормки плаває. Так, щойно одна вудка дьорнулась і леска ослабилась чуть-чуть. Опа. Є покльовка, є. Є покльовка. На шовковицю. На шовковицю. Так швидко. Ух ти. Клас. Клас. Стій, ти куди пішов? Ех ти. Траву заліз. Вилазь звідти, вилазь. Хто там такий? Траву зайшов. Так, виходить, вийшов. Іде сюди. Хорошо. Нічого собі швидко плюнув. Зараз цю вудку зачепить. Чи карп, чи амур? Нема підсака зараз. Карп, наверное.
Все ж таки є вони тут ще. Красавчик який, а? А ну, ходи на берег. Дай. Він не відчепився. Ай ти. Ах ти. О-о-о-о. Красавка. Дивіться, який перший карпік клюнув. Який десь не знаю, скільки його тут. Навіть не знаю, можна поважити, в принципі. Гарний який. Дуже швидко клюнув, десь приблизно хвилин 10, напевно, пройшло. І він клюнув. Ой, який. Гарний. Жовтий сазанчик. Так, пустимо його поки в барабан. Хай поплаває. Так, друзі, один є. Це вже цікаво, що він десь приблизно, не знаю, чи пройшло 10 хвилин, чи не пройшло, після того, як закинув, і він вже клюнув. Видно, вони там або то голодні дуже, або то не знаю. Ну, хай, ну я його зараз зважу і поміряю ще. Ну такий не дуже великий. Я думаю, десь може який кілограм, може трошки більший. Трохи більше, як наполовину. Туди. А з якої сторони він хоча б? Я його посередині пляса бачив, як він плаває. І цей куток два рази до цього року. Це куток за 3 метри. Мури, мурки валяють місто. Та може не один її. То треба би тако закормив яке місце. То може він би і клюнув. Я він там ще коробки, він не виходить. До другої ручки раз, до другої річки, як на другу вийшов. Журив. Десь одну туба. Поїду теж, бачу, жмурки валяють здалеку, тоді постояв. Ну, бубер, який бубер, ти потім закрутили. Там не добре, там берега нема. Є другий. О, цей. Крепш натягає. Да, якщо є, то чіпляється. На цю поставив. Цю удочку то поставив на горох, бо цей попапі, а ту на шовковицю. Класно. Да.
Та ну. Це, мабуть, більший. Може й ні. Риск вообще. То я думаю, їх всі треба кидати, хай живуть. Ну це більший трохи. Ні, пружина то вже тільки, щоб прикормку туди. Нема, десь поламався, то я більше не купляв. Це більший буде, тільки може одорватися. Може ні, глибоко купнув. Ах, нема пацака, то не добре. О, цей хороший. Цей же більший. Ах. Що? Думаю, що може бути. Вчепився добре. Ой, блин, втік. Не. О, другий який. Хороший кабанчик. Клюнув. Ні, цей то пузатий. Може той самка яка така. Самець довгий, а самка більш круглий. Тобто мені казав, що наоборот. Ну попробуйте, який тут живіт. Тоді і так бачиш, що воно. Тут такий вже. Може хай буде воно живе. Може якраз розходиться. Ти пікенько кажеш. Зараз я поки барабан дам, що вона. Вже як випустить, то вже більш не клюне. Ну хороший. Красавчик. Бачиш такий живіт. А ну. Серйозно? Ні. Ні. Але не тяне. Він його просто в цю сторону йшов. А є, да. То капець просто. За 15 минут третій. Красавчик. О, по верху щось пішло як. Не поняв. Ага, є. То вообще, то може то зараз і короб і клюю. Ну, видно, голодний. Ну. Тут на шовковицю. Капець, що не дивися. В інтернеті там один ловив на річки. Таких вона ловив теж по 2 кіля. Ах ти. Ти стій, малий. Стій. Друзі, третій карпік, дивіться який. Тож такий, між тими двома приблизно. Ох, красавчики. Що?
Клюнув амур, походу. А його тяжко витягнути, я не знаю, як його витягнути. Ой, клас, ну клас. Давай, давай, давай. Якось на берег треба, зараз води багато. Втомився. Нема підсака, нема Тома. Ти ж. Давай, не виходь. А що ж ти робиш? На шовковиці амур клюнув. О, може вже і вийду, вийди, вийди. Давай, малий. О, амура, якийсь амур в вавках. Дивіться, який красавчик, але його якісь язвочки, я дивлюся на ньому скрізь. Треба, схоже, його в сіль чи як його промити. Якісь язвочки. Треба лікувати. Але от такий ямурчик попався, грубий. Хороший такий ямурчик. Поки зараз я його пущу в ящик там замість садка. Потім ми його із сіллю прополощимо. І запустимо назад.
трошки кинув соляну воду його, щоб він трошки от паразитів його почистити. Та ні, ти камеру не закривай. Так. Важимо і випускаємо, так? Ось таку велику зробив. Давай велику, так? Кань. Не важ, кіло 770. Кіло 770. Я з краю затверду. Зараз ще довжину заміряємо його. Яка довжина? От кінчика носа до 46 до хвоста. Я вже не випущу. Ну все, закінчив свою риболовлю. Піймав 3 коропі і амура. От, коропі важив, але десь відео не зняв. Якраз десь щось виключилось. Один найбільший був 2 кілограми, а ті менші були по 1,5. Такий улов. Сподобалося, відкрив рибалку, коропу. Аж десь захотілося поїхати скоріше. Десь на якусь дику водойму порибачити. Не знаю, буду дивитися погоду, можливо, десь вийде вибратися на якесь озеро. Все тоді, всім всього найкращого, десь до зустрічі знову на рибалці.